Славутицька міська лікарня прагне до автономності реанімаційного відділення, у тому числі поживленню та кисню. Саме з такими словами директор міської лікарні зустрів міського голову. І одним з важливих кроків на шляху до поставленої мети стало придбання кисневого концентратора «Біомед», що дозволяє виробляти кисень з навколишнього повітря і подавати його з високою концентрацією пацієнту. Робота концентратора заснована на методі адсорбації. В результаті роботи апарату виходить очищений 90-30% кисень. Новий кисневий концентратор призначений не тільки для подачі кисню, для кисневої терапії пацієнтів, а може бути використаний в якості резервного джерела кисню. Як для наркозно-дихальних апаратів, так і для апаратів ШВЛ. Він може забезпечити автономну роботу двох ШВЛів, одночасно двох, да, або одночасно 10-15 пацієнтів. Тобто наше відділення анестезіології і реанімації буде 100% забезпечення киснем, дякуючи одному цьому апарату. Нова апаратура вже почала працювати у реанімаційному відділенні лікарні. Бо є хворі, які потребують його. Що зараз ця хвиля і хвиля йде дуже важких хворих. Хворі молодшають, вік хворих молодшає. Тому, звісно, нам така апаратура нам якраз зараз потрібна, ми нею працюємо. Навіть можна сказати, життєво необхідно для пацієнтів. Ну так, на зараз це глюкокортикостероїди, киснева терапія, антикоагулянти. Це три таких основних мінімума лікування, які потребують наразі ці хворі. Все в нас виконується, ми все робимо. Це стало можливим завдяки злагодженим діям Славутицького фонду підтримки підприємництва та вчасно поданого проєкту на грант по програмі «Подолання наслідків пандемії COVID-19 в Україні» від Фонду відродження та представництва Європейського Союзу в Україні. Здавалось би, фонд підтримки підприємництва і лікарня, концентратор, яке має відношення, але має, бо сьогодні лікарня, хоч і не прибуткове комунальне підприємство, не комерційне комунальне підприємство, але повинно заробляти собі гроші через контракти з НСЗУ і мати відповідне обладнання. Варто їм подякувати за цю співпрацю, і ми її продовжуємо, і будемо розвивати матеріально-технічну базу нашої лікарні, обов'язково будемо розвивати. І сподіваюся, що кількість пакетів, яку отримуємо, буде ще збільшуватись. Крім того, лікарня отримала за централізованим постачанням монітор пацієнта, призначений для моніторингу, виявлення, перегляду, зберігання та оповіщення стосовно фізіологічних показників пацієнтів, включаючи ЕКГ, частоти серцевих скорочень, пульсу, швидкості дихання, температури, насичення киснем, артеріального та кров'яного тиску та сердечних викидів. Вот, пожалуйста, монитор. Мало того, что простые параметры, пульс, давление, температура, сатурация, тут еще куча разных параметров, которые мы переключаем и фиксируем. Но он сейчас гудит, потому что без пациента, поэтому тут же срабатывает защита. И фиксируется. Потом можно также переключить на любой параметр, посмотреть, что у больного было до этого. І якщо буде працювати акумулятор, то можна їм працювати без цього. Це вже четвертий монітор, який має наша лікарня. І з урахуванням чергової хвилі захворюваності на ковід, подібна апаратура стає безцінною і може врятувати не одне людське життя. Ну от зараз, на сьогодні зранку було 22, але зараз ми виписали, поклали зараз важких, дуже таких хворих. Зараз 24. Наразі. Зараз відділені 24 хворих, але ще не вечір. Практично всі пацієнти, які поступають до нас в лікарню, вони потребують кисневої підтримки. Майже 100%. Із них всі 100% мають двостороннє ураження легень, тобто ковідні пневмонії у всіх пацієнтів. Тому киснева підтримка, це як Зоя Володимирівна сказала, киснева підтримка, гормони, антикоагулянти і в крайньому випадку антибіотики. Протизапальні. Тобто 4 групи, які вкрай необхідні. Але в першу чергу це саме кисень. Тому ми і звертаємо увагу на можливість 100% кисневого забезпечення кількості ліжок. У Славутицькій міській лікарні готові збільшувати кількість ліжок у ковідному відділенні і приймати пацієнтів з усіх куточків країни. Тим паче вже мають позитивний досвід з мешканцями з сусідніх сіл, ба навіть столичних пацієнтів. Так, ну, до нас звернувся онук одної з пацієнток, що в Києві їй 99 років, вона захворіла на коронавірусну інфекцію.
І їй в Києві у всіх лікарнях госпіталізацію відмовили, тому що такий вік, тому що вона така поважна жіночка. Він попросився до нас, ми їх взяли. І вона в нас виписалася здорова і сповнена енергії, і запрошувала нас у жовтні місяці на свій 100-річний ювілей. Знову ж таки, плануємо, з НСЗУ вже погодили. Якщо буде необхідність, ми готові розвернути ще одне відділення додатково на 30 ліжок. Тобто в нас лікарня зможе надавати одночасно медичну допомогу 60 хворим на коронавірус. Це також вважаю досягненням. Чому? Тому що НСЗУ так просто дозволи ці не дає. Да? Ми повинні надати підтверджену інформацію, що лікарня дійсно в спромозі буде забезпечити, зможе обслуговувати і забезпечити лікуванням певної кількості пацієнтів. Така от ситуація. Загальна ж картина доводить, що поріг смертності в ковідному відділенні міста Славутич значно нижчий, ніж в інших містах. А це означає, що більшість пацієнтів, пройшовши курс лікування, повертаються здоровими до своїх родин. Невеличка екскурсія чекала на нас і в складських приміщеннях, де директор лікарні продемонстрував запаси ліків від ковід та засоби захисту для медперсоналу. Хоча й зауважив, що попри дотримання усіх вимог, третина медперсоналу, що працювала у ковідному відділенні, все ж перехворіла недугом. В свою чергу хочемо подякувати персоналу лікарні, який щодня, наражаючи себе на небезпеку, рятує життя інших людей. А кожному з нас – міцного здоров'я, аби вийти переможцями у боротьбі проти вірусу COVID-19.